Доброго ранку, події на часі, в студії Наталя Поколенко і до новин Донбасу на цю мить. Жителі села Кругле на Луганщині хочуть заснувати заповідну зону на місці, де квітнуть воронці, занесені до Червоної книги України. Нині більша частина таких ділянок по інший бік лінії розмежування на Донбасі або в анексованому Криму. Тему продовжать мої колеги. Село Кругле, що на Луганщині. У ярку, як і місцеві називають кругленьким, квітнуть воронці. Надії Коробейник за 70. Каже, приходить сюди щороку саме о цій порі. Скільки я пам'ятаю себе, скільки квіти оці ростуть тут. Звісно, коли було животноводство, тут трошки не так було. Ну і не було цієї трави сухостої, бо коровки її випасали. Ну і більше було, ви знаєте, більше було випалювання, було менше і більше було квітів. Півоня тонколиста занесена до Червоної книги України. На Луганщині ці квіти збереглись переважно у північних регіонах. У Білокуракинському, Біловодському та Міловському районах. Квітнуть починає з середини квітня до середини травня. Квіти дуже великі, красиві, яскраві, діаметром до 8 сантиметрів. Раніше у селі було два таких поля, говорить очільниця місцевої громади. Там також великі зарості цього воронця прекрасного. І коли в цьому році ми туди поїхали з сім'єю, бо там теж можна відпочити і пофотографуватися, все це спалено. І квітів там майже не залишилось. Місцеві жителі хочуть тут створити заповідну зону. Кажуть, юридичні процедури може ускладнити те, що ця земля розпайована та знаходиться у приватній власності. Юлія Щербак, події. 8 золотих, 1 срібну та 3 бронзові медалі привезли краматорські спортсмени із чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Змагання в Чехії у місті Пльзень розпочалися 6 травня і триватимуть до 12-го. 4 спортсмени 10 травня повернулися до Краматорська. Андрій Шевченко виступав у категорії юніори до 23 років. Із чемпіонату привіз 4 золотих медалі та особистий рекорд. Змагався із 6 суперниками. У фіналі перше місце виборов у словака та росіянина. В тязі, в жимі, в присіді і в сумі 4 золота. Дуже давно хотів 4 золота. От перші 4 золотих медалі. Сума то на 35, але не добрав. Можна було і більше. Ну, все одно довольний, кращий результат на 30 кілограм. Данило Ковальов здобув також у Чехії 4 золота та встановив рекорд Європи у жимі лежачі. Каже, тренується 5 днів на тиждень по 4-5 годин. І так 9 років. Жим лежа був рекорд 290,5 кілограм. І третім підходом ми пішли на рекорд світу 300 кілограм. Ну, була технічна помилка, оторвав таз від лавки, судді не засчитали мені вес. Остався на 290. Було не складно, отрив був від другого місця десь в 250 кілограм в сумі. Спортсмени готуватимуться до чемпіонату світу, який відбудеться у серпні у Південно-Африканській Республіці. Акробатика просто неба. У Маріуполі 72-річний пенсіонер Володимир Дмитрович шиє костюми та влаштовує циркові вистави у центрі міста. Чому це робить та як реагують перехожі, знає Ганна Котихова. Біля підземного переходу у центрі міста Володимир Дмитрович так виступає щодня. В залежності від самопочуття тут проводить від 1 до 3 годин. Почав 2 роки тому, тоді пану Володимиру виповнилося 70. У мене там енергія. Я працював машиністом роторного екскаватора на аглофабриці завода імені Ілліча. Редикуліт схватив на роботі. От, лежав у больниці 40 днів, получав уколи і холодні, і гарячі. А як виписували, сказали, не пригать, не скакати. Посоветував один мужчина, купи скейт, доску, і ти всі болячки вилічиш. І я, правда, покупаю этот скейт, зразу в кімнаті почав тренуватись. Як я почувствував, що я можу вже на вулицю виходити, я вийшов на бульвар. Згодом Володимир почав займатися бігом, потім акробатичними етюдами. Усі костюми для виступів шиє сам. Я виступаю для того, для свого здоров'я. Я зараз, в останнє час, ізучаю нові церковні, ну,
циркові номера, щоб таких по телевізору не було. Рідні, близькі не хочуть, звісно. Тому що некоторі говорять, що то він трошки вайтанутий. Он не сіє дітей. У мене є старші дітки, які огорчаються. От смотрять, сьогодні нету дідушки. Ну і навіть розстраюються. Вони звикли, що він звичайно на цьому місці веселить людей. Завжди здороваємося. Необикновенні люди. Ганна Котихова, Олександр Сушко, «Події». Більше новин дізнаєтеся у нашому наступному випуску о 9-й годині. Тоді побачимося.